Віктор Денисов повідомив, що почастішали дзвінки краснолучан, стурбованих вчасною виплатою пенсії. Це він пояснює і становищем в країні, і наближенням виборів, і невеликою затримкою в січні через 10-денний відпочинок. Ну, якщо говорити за январь місяць прошедший, можна сказати дуже коротко. В соответствии с законом Украины, который существует уже с 2004 года, как и предполагается, до 25 числа включительно это должна быть профинансирована и выплачена пенсия. Что было и сделано в январе. Каждый из наших пенсионеров в соответствии с этим законом получил положенную пенсию. Віктор Миколаєвич відзначив, що в січні завжди існують невеликі перешкоди. Та незважаючи на це, план збору власних коштів був виконаний більш ніж на 140%. Це вказує на позитивні тенденції, які планують повторити і в лютому. У нас сьогодні 4 число, согласно закону, по-прежньому точно так же, 4 числа, согласно графіку виплати пенсії, по почтовому предприятию, через банки, начинается эта проплата. На сегодняшний день у нас финансирование в пределах 7 миллионов имеется, поэтому сегодня, 4 числа, соответствующее почтовое отделение будут доставлять пенсию нашим пенсионерам и, конечно, через банки. Так что пока по февралю месяце у нас все складывается благополучно. Анна Скоробогатова, Катерина Єрмак, новини телекомпанія «Луч».